хотів би попередити ті політичні сили, які проводили скупки голосів, які порушили чинне законодавство під час виборчого процесу, навіть не намагатися продовжувати це в стінах місцевих рад. Це і процеси шантажу або скупки депутатів, формування більшості під якісь політичні проекти чи по якісь групи з економічного впливу, особливо в місті Чернівцях. Це не пройде, люди вже інші, і ніхто мовчати не буде. Закликаю всіх об'єднатися, створити, як у нас було в Верховній Раді. Да, це важко, да, ми дуже часто сидимо, говоримо, але ми виходимо в сесійну залу з єдиним рішенням, це коаліційні перемовини. Треба створити про Чернівецьку. Я закликаю всіх створити про Чернівецьку, про мерську більшість в Чернівецькій міській раді. Створити таку ж саму більшість коаліційну в Чернівецькій обласній раді, в кожних з районних рад, для того, щоб працювати на благо громади. Це і є перезавантаженням влади на місцях. Уже нема тотальної більшості від партії регіонів, уже обрані різні політичні партії, як і ті, що входять в коаліцію, так і нові демократичні партії, які були народжені після Революції Гідності. Тепер їм треба доказати на місцях своїми діями, своїми голосуваннями, своїми пропозиціями, що вони дійсно демократичні і вони прийшли захищати місцеве самоврядування. А не те, що під вивісками окремих партій пройшли негідники і хочуть відновити панування регіоналів і реванш регіоналів в Чернівецьких радах. Не буде такого. Будемо пильно за цим слідкувати. І ще раз хочу пояснити деяким депутатам, які не читали закон про місцеві вибори. В цьому законі чітко прописана процедура імперативного мандату, відкликання депутата, який порушує статут партії, який порушує положення про фракцію, який нібито хтось думає створити більшість олігархічну в Чернівецькій міській раді, не вийде. Тому що всі зацікавлені, щоб люди показали, побачили після тих подій, які відбулися, вже зараз буде річниця, вже коли почався Євромайдан, що суспільство змінилося, що нарешті в нас народилося громадянське суспільство, яке відповідальне за те, що твориться на місцях.